Захід висунув нові умови Україні. Що має пообіцяти Київ, щоб отримати нові пакети зброї від міжнародних партнерів? Розкажемо за мить. Друзі, ви на Фабриці новин, з вами я, Анастасія Федор. Отже, Захід поставив умову Україні для отримання подальших поставок зброї. Країни Євросоюзу вимагають від Києва не використовувати їх зброю проти Російської Федерації. Вимоги Німеччини щодо леопардів і іншої наданої Україні техніки одна – захищайте свою землю, але не використовуйте західну зброю для обстрілу території Росії. Ми вже це чули неодноразово. Такі попередження і застороги виказували й інші міжнародні партнери, коли давали зброю для України. Щоразу країни Заходу наголошують на тому, що Україна має уникнути прямої ескалації Росії з НАТО. Цього разу на цьому наголосив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він заявив, що країна уникає односторонніх кроків при постачанні зброї в Україну та не схвалює те, щоб її зброя використовувалась для ударів по Росії. Далі цитую. Ми не робимо односторонніх кроків, ми діємо лише у відповідності до наших партнерів. Також до цього відноситься і те, що для нас дуже важливо, щоб зброя, яку ми поставляємо, і за допомогою якої Україна може себе захищати, не використовувалась для нападів на російську територію. Кінець цитати. Нагадаємо, що наразі Україна має на озброєнні чимало західної зброї і очікує наступних поставок. У січні 2023 року міністр оборони Великобританії Бен Воллес оголосив про новий і найбільш значний пакет військової допомоги для України, до якого увійшли танки «Challenger 2». Після цього Німеччина повідомила про плани передати Україні танки «Leopard 2». Про постачання танків цієї моделі тоді також заговорили Португалія, Польща, Іспанія, Канада та деякі інші країни. Сполучені Штати пообіцяли передати Києву 31 танк «Абрамс». Перші танки і «Петріоти» вже прибули на територію України, але, як ми розуміємо, з новими і доволі чіткими умовами. Канцлер Шольц наголосив, за всієї необхідної допомоги потрібно зробити все, щоб не допустити військового зіткнення між Росією та НАТО. Такі ж вимоги на початку повномасштабного вторгнення висували і Сполучені Штати Америки, коли почали постачати першу зброю для України. Головною умовою було уникнути прямого зіткнення з НАТО з Росією. Деякі рішення щодо перших пакетів військової допомоги давали США доволі складно. Пентагон побоювався, що надання зброї може привести до ескалації конфлікту і дати неоднозначний сигнал Москві. Своєю чергою, глава Міноборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що операції Збройних сил України на території Росії цілком допустимі. За його словами, це нормально, що учасник конфлікту діятиме на території противника, наприклад, щоб перекрити шляхи постачання, що логічно, адже це допомагає силам оборони вести наступальні дії, яких так чекає від України той же Захід. Також з новими вимогами, але тим не менш, Шольц окреслив дати, коли Німеччина передасть Україні обіцяні боєприпаси. За його словами, Київ може розраховувати на отримання боєприпасів для самохідних зенітних установок «Гепард» вже з серпня цього року. Шольц повідомив, що наразі налаштовується виробництво снарядів, однак це займе певний час. Друзі, а як думаєте ви, чи доцільно в даних умовах ставити такі вимоги для України? Той час, коли Росія стирає з обличчя землі українські міста і вбиває невинних дітей. Захід продовжує перестраховуватись щодо реакції Кремля на їх рішення. Пишіть свої думки в коментарях, ми їх читаємо та будемо, звісно, вам на це все відповідати. Ви були на Фабриці новин, ставте вподобайку і підписуйтесь.